Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків. У студії Ірина Гнатюк та сурдоперекладачка Тетяна Коваль. Добрий вечір. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. На Харківщині очікуються снігопади. Служба автомобільних доріг готує техніку для прибирання снігу. Харкову не вистачає двірників для прибирання територій біля будинків комунальної власності. Мерія Харкова викупила нерухомості у зоні будівництва метро на Одеську на 40 мільйонів гривень. Майже 300 машин розчищатимуть дороги на Харківщині цими вихідними. У найближчі три дні дорожники очікують погіршення погодних умов. Синоптики говорять про хуртовини із поривами вітру до 10 метрів за секунду. На автошляхах прогнозують ожеледицю, розповів очільник обласної служби автомобільних доріг Євген Зражевець. Пріоритетів будуть безумовно – це шкільні автобуси, маршрути шкільних автобусів, а також автобусні маршрути, які входять до районних центрів. Якщо іде інтенсивний снігопад по території всієї області і всі структурні підрозділи задіяні, ми витрачаємо на очищення від снігу десь мільйон гривень. Зранку сніжити почало у південній частині області, по обіді сніг пішов і у Харкові. Снігопад триватиме усю ніч, температура вночі у місті буде близько нуля, а завтра в день стовпчики термометрів опустяться до 8 морозу, розповіла черговий синоптик Харківського гідрометцентру Валентина Муратова. За її словами, в області очікують мокрий сніг, місцями сніг з дощем та хуртовину. На дорогах можуть утворитися перемети, сніжитиме в області до 21 січня. Більше тисячі двірників не вистачає Харкову. Такі цифри наводить головний інженер Харківблагоустрою Андрій Ворвуль. За його словами, працівники підприємства прибирають територію тільки біля будинків комунальної власності. Це майже 4 мільйони квадратних метрів. Подробиці далі. Близько 3-ї години дня почався снігопад. Володимир Сиротін – двірник 7-ї ділянки у Шевченківському районі. Іде до двору на вулиці Космічній. Як тільки сніг виходить, одразу виходимо, не дожидаючись і 7-ї ранку, і раніше, і об 6-й. А бувають, дякують, навіть допомагають, виходять, особливо автомобілісти. А машини ставлять, що спецтехніка, і не можна пройти, що хотілося б краще, ну, заважають. Валентина Скокова мешкає у будинку по вулиці Данилевського, 30. Каже, роботою двірника задоволена. 9 точно я його вже бачу, тому що я не дивилася ніколи на часи. О 9 ранку точно я його вже бачу. Розчищаю доріжки біля під'їзду, доріжки від під'їзду до від'їзду. Ось проходи всілякі. Андрій Ворвуль працює головним інженером Харківблагоустрою. Говорить, робочий день у двірників починається о 8 ранку і триває до 16. Узимку, коли снігопади, деякі робітники виходять з 5 ранку. В цю групу в Вайбері всі начальники філіалу. У цю групу у Вайбері всі начальники філій, начальники ділянок скидають роботу нашої техніки і залученої техніки. І можу в цій групі контролювати і бачити, вийшла техніка, не вийшла. Я можу її перерахувати, подивитися, за якими адресами. 7-ма дільниця, Київський район, Наталію Жвій, 86. Будь ласка, вийшла ще о 6-й годині техніка. Вийшли ще в 6 часов техніка. Убираємо ми дома місцевих совєтів, тобто комунальної форми власності. Прибираємо ми будинки місцевих рад, тобто комунальної форми власності. Усього цих будинків 5694. Можете собі уявити, на площі майже 4 мільйони квадратних метрів. Головне завдання двірника – очистити тротуар, забезпечити прохід населення і всередині квартальної дороги, звісно, почистити. Для цих площ працівників має бути 2,5 тисячі, а в середньому зараз 1400. Тобто дефіцит, звичайно, є. Ось техніка малої механізації працює. Ми таких закупили 56 одиниць роторної техніки. Така дуже допомагає двірникам. Такими спецмашинами керують робітники, які улітку працюють на підприємстві озеленювачами, розповідає Андрій Ворвуль. Ну, наша головна мета – це допомогти двірникам малою технікою, механізована
розчищати дороги. Спочатку тротуари, потім внутріквартальні дороги. За словами комунальника, зарплата у двірників залежить від обсягу виконаної роботи. У середньому це близько 5 тисяч гривень. Залучати нових робітників намагаються за рахунок пільг. Дворники у нас мають льготу на комунальні услуги. Двірники у нас мають пільгу на комунальні послуги. На 21 квадратний метр двірник звільнений від сплати за комунальні послуги. Тобто сюди входить опалення, гаряче водопостачання, холодне водопостачання, ну і квартирна плата, звичайно. Ну і квартирна плата, звісно. Надія Шостак, Юлія Губська, Юрій Лавриненко та Михайло Воронков, ЮА Харків. 60 чоловік із обмороженими кінцівками та переохолодженням. Стільки людей з початку зими, з 1 грудня, потрапило до Харківської лікарні невідкладної допомоги. 28 були шпиталізовані до опікового відділення, розповів кореспондентам ЮА Харків лікар-комустіолог Григорій Олійник. Як вберегтися, дізнавалась Світлана Стеценко. Цієї зими у Харківській області лікарі швидкої отримали близько півсотні викликів з повідомленням про обмороження та переохолодження. Про це говорить директор Центру медицини катастроф Віктор Забашта. Приблизно 1-2 випадки щодоби так дійсно трапляється. Ми виїздимо тільки до людей, які вже трапилися цей прикрий випадок. Вони якимось чином заблукали чи втратили орієнтир на вулиці, перебували довгий час. Це можуть бути і рибалки насправді взимку, особливо коли вологе повітря, переохолодження може наступити досить швидко. А це опікове відділення Харківської лікарні невідкладної допомоги. Сюди з 1 грудня з обмороженням кінцівок шпиталізували 28 містян, розповів лікар-комбустіолог Григорій Олійник. Він каже, отримати холодову травму можна і при плюсовій температурі повітря. Пояснює, як розпізнати обмороження. Відчуття спочатку у вигляді поколювання, відчуття парестезії, тобто не відчувають вони пальці, онімілі пальці, будемо казати так. Два види холодової травми – це загальна холодова травма, замерзання так зване, і локальна холодова травма обмороження. Олійник каже, щоб уникнути переохолоджень, необхідно притримуватися таких правил. По-перше, не одягати щільний одяг та взуття. Він має бути вільним, щоб не порушувався кровообіг. По-друге, не виходити з дому голодними. Якщо змерзли, з'їжте щось і пийте достатньо води. Не вживати алкоголь, з ним тіло швидко втрачає тепло, говорить лікар. Уникати перевтоми на холодному повітрі, тоді тіло швидко втрачає тепло. Не торкатися металу при сильному морозі. Світлана Стеценко та Михайло Воронков, новини ЮА Харків. 40 мільйонів гривень – таку суму витратила мерія Харкова, щоб викупити нерухомість у зоні будівництва метро на Одеську. Про це журналістам ЮА Харків розповів Олег Дробо, директор міського департаменту реєстрації. За його словами, загалом у мерії планують придбати майже сотню об'єктів на суму у 175 мільйонів. На яких умовах купують нерухомість і скільки власників відмовилися – далі у сюжеті. Це двоповерхівка на проспекті Гагаріна, 158А в Харкові. У цьому під'їзді мешканці двох квартир виїхали. На одному із помешкань ось така пломба. Віднині ця квартира – власність міста. Квартира Людмили Бондаренко навпроти. Жінка каже, відселитись не проти. А от запропонована викупна ціна не влаштовує. Якщо я робила 3-4 рази ремонт, вклала сюди гроші. Я тут прожила все життя від народження. Метро на Одеську будуватимуть за гроші Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. Угода укладена більше року тому. Мерія тоді отримала державні гарантії на кредит в 320 мільйонів євро. До зони відселення через будівництво потрапили 89 об'єктів – квартири, приватні будинки, нежитлові приміщення, земельні ділянки. У цієї нерухомості 145 власників, розповідає Олег Дробот, директор міського департаменту реєстрації. Він каже, помешкання викуповують коштом міського бюджету. Планують витратити орієнтовно 175 мільйонів гривень. Нині уклали угод більше як на 40 мільйонів. 97% власників дали согласие на проведення переговорів по викупу їх об'єктів.
97% власників дали згоду на перемовини про викуп їхнього житла. 70% власників вже погодилися з тією викупною ціною, що їм запропонувало місто. І ми нині провели майже половину таких угод, пов'язаних з викупом. Ціна викупу включає в себе як вартість самого об'єкта, так і вартість тих витрат та збитків, що понесе власник у зв'язку з таким продажем. Ціна викупу враховує витрати на переїзд, на оподаткування, витрати на купівлю житла, що пов'язані з пошуком ріелтора та нотаріальні дії. Лише 4 власника відмовились від перемовин з містом про викуп їхнього житла. За словами Дробата, кінцева дата, коли треба звільнити ділянку від селення, остаточно не визначена. Є угоди на викуп заплановані на березень та квітень. Якщо ми не знаходимо згоди із власниками по процедурі викупу, це одиничні випадки, Харківська міська рада змушена буде звертатися до суду і вирішити питання про примусовий викуп таких об'єктів. У суді такі справи розглядають щонайменше 4 місяці. Це коли йдеться про примусовий викуп з огляду на суспільні потреби. Про це говорить юрист Роман Чумак. Є спеціальний закон, який передбачає, що якщо місто або область буде будувати інженерні мережі, зокрема це транспортну систему, то в такому випадку особа може бути позбавлена права власності за умову попереднього відшкодування вартості такого майна. Міська рада повинна довести, що знесення цього будинку або відчуження цієї земельної ділянки є необхідними для будівництва метро. Людина має право оспорювати вартість відчуженого майна, якщо вважає, що вона не є ринковою. І це дійсно буде затягувати судовий процес. Оцінку будинків та квартир у зоні відселення робила організація, що перемогла у конкурсі. Його провів Фонд державного майна. Про це розповів директор міського департаменту реєстрації. Юлія Губська, Михайло Воронков, Антон Калита. Новини ЮА Харків. Близько 400 військовослужбовців провели акцію на підтримку українських моряків. Захід відбувся поряд із головним корпусом Національної академії Нацгвардії України. Участь у ньому взяли курсанти та офіцери вищого навчального закладу, говорить перший заступник начальника академії Олександр Морозов. Старший солдат Богдан Кушнір зачитав вірш «Єднаємось, військові українці», який написав на підтримку полонених. Єднаємося, військові України, під прапор. Тримайтесь, браття, ви ж бо не одні. Відважним українським морякам слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Приходить якесь натхнення, да? Коли хочеться щось висказати неформально словами, да? От якимись віршами, отак, мабуть, так слова складаються. Що ми отримуємо вірші, які, сподіваюся, ще раз додадуть впевненості нашим морякам, що вони скоро повернуться додому. Нагадаємо, у полон 24 українських моряків потрапили наприкінці листопада у Керченській протоці. Катери російських спецслужб захопили українські військові судна «Нікополь» та «Бердянськ» і буксир «Яникапу». Вони йшли із Одеси у Маріуполь. Моряків звинувачують у незаконному перетині кордону. Більше новин ви знайдете на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Наші кореспонденти працюють над наступними випусками новин, ну а далі ефір каналу продовжить програма «Тема дня».